В Україні є багато чудес – красивих, дивовижних і унікальних. А нині ми з вами побачимо ще й найзагадковіше – Олешківські піски. Я запрошую на мандрівку високими степовими барханами. Тут лише пісок, пекуче сонце і вітер, що доносить до нас бряцкіт козацьких шабель. Поїхали! Якихось 3-4 сотні років тому неозорими степами мчали назустріч вітру сайгаки. Тури, понуро опустивши голови, випасалися соковитими травами. У Дніпрі було безліку риби. Сюди панувала природа, а не людина. Хіба лиш сполоханий татарин чимдуж пришпорить коня у напрямі Криму? Чи загін козаків майне у далині? Вітер змів усе – і ганьбу, і славу Олешківської Січі. Практично останнього прихистку запорожців, які, тиняючись поміж могутніми гегемонами Росією та Туреччиною, розколоті та пошматовані внутрішніми міжусобицями, тинялися у пошуках прихистку, сповнені мрій відродити давню славу України. Напевне, навіть не підозрювали, що мине лише кілька десятиліть і загинуть усі. Назавжди. Нині доля пише нову історію Олешків. Стара назва, взята ще за Київської Русі, забута. Замінена на Цюрюпінськ, на сумнівну честь радянського комісара. І не згадали б про неї, якби не загадкові піски, чиї бархани поки що ховають кілька вагомих таємниць. Про те, що в Україні є пустеля, та ще найбільша на європейському континенті, чомусь мало хто знає. Тож сьогодні ми спробуємо виправити ситуацію. ...210 гектарів. Така загальна площа цього унікального природного чуда України. Пустеля складається з 7 так званих арен. Усі вони горбисті, з коливанням висот до 20 метрів. Поміж арен, що висмажують у власних котлах мільйони тонн піску, лежать озера та мліють під сонцем негусті ліси. Жодна пустеля не може існувати без оази. Але на відміну від африканських, українські зелені острівці поросли комишем і соснами. Утім, науковці назвуть її радше напівпустелею. Через кількість опадів і температурний режим. Може, фахівцями видніше, але кліматичні умови тут надміру суворі. Влітку пісок нагрівається до 75 градусів за Цельсієм. І тоді нескінченні піщані бархани перетворюються на надскладні вершини, а круті віражі спусків і підйомів вмить виснажують довірливого мандрівника. Розпечений пісок каламутить розум, сліпить очі та потрапляє у кожну шпаринку. Крупиці надзвичайно дрібні. Кинеш жменю у повітря, і хмарка ще якийсь час провисить невагомо. А довкола – лише тиша та вітер, що швидко ховає сліди ледь не єдиної живності. Хвилясті візерунки, залишені на піску гадюками. Тутешні мешканці розповідають про містичність цієї місцевості. Тут, кажуть, часто чіпляється блуд, а шукачі екстремальних розваг, буває, довго розкопують свої джипи, раптово засипані піском. Напевне, мурашки бігали поза шкірою ще у легендарного Геродота, який побував тут 2400 років тому. Ці місця він назвав Гілея, себто Полісся. Але ж куди зникло описане істориком буйне різнотрав'я та природні ліси? Звідки ж раптом тут, за лічені кілометри від Чорного моря, поруч з могутнім Дніпром, з'явилася така велетенська пустеля? Тому досі точаться суперечки щодо причин виникнення пустелі.
Так, легенди кажуть, що тут росла трава у людський зріст, а згубили її незлічені отари поміщика Фальцвейна, того, що заснував знамениту Асканію Нову. Джерела оповідають, що знаменитий барон володів незліченною кількістю овець – під мільйон голів. Асканію він беріг і розвивав, а овець його пастухи гнали сюди – під Олешки. За основною теорією, стада Фальцфейна і знищили всю траву. Вивільнили піски, а решту справи зробив вітер, розширивши пустелю до сучасних обрисів. Утім, цікавішою буде, наприклад, теорія падіння метеориту. Вивчивши детально аерознімки, деякі фахівці дотримуються думки, що радіальні розміри пустелі вказують на космічне втручання у її творення. Але їм заперечують інші ентузіасти. Старе русло Дніпра – ось що таке Олешківські піски. Хіба ж бархани не подібні на велетенське дно древньої ріки? На жаль, наукових досліджень в Олешківських пісках проводили дуже мало. Воно й не дивно, у минулому сторіччі радянська влада перетворила це чудо природи на секретний військовий полігон. СРСР залишив по собі отаке ще одне страхіття часів Холодної війни. Ідеальне, на думку військових, місце для вправляння у скиданні бомб. Понад два десятки років тому над пустелею шмигали літаки, вправляючись на влучність. Тож скільки ще вибухівки ховають бархани – невідомо. Але пустеля неначе сама невпинно вивільняється від надокучливої ноші. Пісок, гнаний вітром, пливе собі з місця на місце, і пагорби постійно міняють свої форми. То тут, то там, з-під крупинок починають раптом визирати шматки військового металу. Хтось натрапить на прості гільзи від автомата, а хтось знаходить цілі бомби, що колись так і не розірвалися. Ще мить, і раптовий смерч знову поховає їх під хвилями піску. Військова міць, як символ найбільших життєвих випробувань, постійно вчувається у тутешній місцевості. І радянські війська лише вміло використали давню традицію, що склалася тут впродовж тисячоліть. Легендарний запорізький отаман Іван Сірко ще юнаком став у Олеші характерником. Отримав юнак від старих вчителів останнє і найскладніше завдання – знайти секрет безсмертя. Місяць прожити в пустелі без їжі та води. Кілька днів Сірко йшов Олешками, та сонце перемагало. На шостий день закінчилася вода, іти далі не міг. Та раптом у Мареві з'явилася вродлива дівчина і вклала до рук якусь рослину і зникла. На світанку Сірко прийшов до тями, у руці тримав якісь стебла та корінці, а сила раптом повернулась. Навіть сьогодні кожен може знайти у пустелі цю рослину. Вочевидь, Сірко з'їв корінець любки дволисної. Людині, щоб вижити у безлюдному царстві пекельного піску, достатньо з'їсти бодай один корінець. Так, караючи та немилосердно виснажуючи спекою та пусткою, пустеля сама і допомагає мандрівникові вижити, але тільки тому мандрівникові, який вміє її слухати.